7 липня церква відзначає одне з найбільших свят в церковному році – Різдво Івана Хрестителя. Іван Хреститель чи Іван Предтеча завжди був близьким до Господа. Саме тому в іконографічній спадщині маємо ікони, де поруч з Христом – Богородиця та Іван Хреститель. У церкві християнській є три різдва. Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа, Різдво Пресвятої Богородиці і Різдво Івана Хрестителя. Так що сьогодні велике свято. Це свято на честь народження Іоанна Предтечі, відомого як Хрестителя, адже саме він похрестив Ісуса на річці Йордан. Ми знаємо про те, що святий Іван Хреститель народився за 6 місяців до народження Ісуса Христа. Був останнім пророком Старого Заповіту. І, відповідно, є для нас дуже цікавим моментом, що ж означає ім'я Іван. Ім'я Іван означає «Бог милосердний». У Євангелії ми будемо бачити, що Христос буде казати про Івана такі слова. «Істину кажу вам, немає між народженими від жінок більшого від Івана Хрестителя». Цей великий святий був той, котрий приготовляв людей до обіцяного Месії. Той, котрий уготував путь Господню. Той, про якого дуже гарно скаже святий Іван Золотоустий, голос вопіющого в пустині. Іван Хреститель був тим великим святим, котрий не боявся говорити правду. На сьогоднішній день існує чимало людей, які плутають це свято з язичницьким обрядом Купало. Церква до обрядних дій відношення не має. Натомість вшановують молитвою до Івана Хрестителя. Примерно десь так і церква розклала, тож не вродилося само по собі так просто. Все то. А до Рождества Івана Пророка, що то має Івана Купала? Це язичницький праздник. Мама його купала, так. Але сьогодні свято християнське. А це Івана Купала, це язичницьке свято. Ну, хто хоче купатися, можна і в будь-який час піде купатися. Іван закликав людей до навернення, закликав людей до покаяння. Тому нехай дійсно сьогоднішнє свято, котре вшановує Свята Мати Церква, буде для нас прикладом, і цей великий заступник нехай заступається перед нашою державою за всіх нас. В цей день відзначають свої іменини Івани, Івановичі та Іванівни. В році є 3 дні присвячені Іванам, але Рождество його вважають найголовнішим. Це великий праздник для мене, для всіх. Бо я теж Іванівна, мене тато був Іван, брат Іван. Є 3 свята в році, які мають Різдво. Це є Богородиця, Різдво Івана Предтечі і Різдво Ісуса Христа. Люди стають одною цілою такою родиною. Вони один з одним вітаються, діляться своїми враженнями, своїми досягненнями. Є для нас дуже цікавим моментом, що ж означає ім'я Іван. Ім'я Іван означає «Бог милосердний». Відповідно, він є один із тих 3 осіб, яких вшановуємо не тільки їхню смерть, але і народження. В нашому літурійному році ми знаємо про такі 3 різдва. Це є Різдво Богородиці, Різдво Ісуса Христа та Різдво Івана Хрестителя. Іван Хреститель був останнім пророком Старого Заповіту. Христос про нього казав: «Не було серед народжених жінками більшого за нього».